Жителька Маріуполя Ірина Павленко розповідає, евакуаційним автобусом приїхала до Запоріжжя у п'ятницю 1 квітня. Каже, пішки вийшла з Маріуполя та їхала автостопом до Бердянська. Потім 4 дні чекала гуманітарного коридору до Запоріжжя. У Бердянську познайомилась з дуже гарною дівчиною молодою. Вона теж на автобус приїхала, а автобусів не було, і ми їхали назад з нею поруч. А її будинок поруч із школою, вона нам пропонувала помитися хоч, покупатися у себе. І ми залишились у неї на ніч і з нею зараз сюди приїхали. Ми вийшли отак от, оце все. Оце куртка вже других людей. У Бердянську ми взяли на допомогу там шарфи, якісь штани. Нічого, зовсім нічого. От все, що залишилось в хаті, оце все у нас згоріло. Нічого нема. Тільки паспорта у мене і диплом мій з роботи. Все. З собою Ірина Павленко забрала 5-річну домашню улюбленицю породи йоркширський тер'єр Джуді. Називає її донькою та каже, залишати у Маріуполі не хотіла. Ми з нею подорожуємо вже дуже давно, ми і в Одесі 2 рази були, і в Суми їздили з нею потягами, тому з нею зовсім мені зручно. Всі з кошками, з собаками, а в Бердянську, коли ми жили в підвалі, у нас були Лайка, у нас була боксер Машка, у нас була овчарка, от таких було маленьких, 2, і ще такі маленькі. Прекрасно уживались, просто прекрасно уживались, тому що собаки теж, мабуть, чувствують. Про пережити у Маріуполі розповідає з болем. Ми жили на лівому березі, в лівобережжі. 26-го, коли почали вже біля нашого будинку дуже гатити градами, ми виїхали до подруги в центр міста, і ми там прожили 10 днів. Коли вже почали дуже бомбами скидувати поруч будинки, рушити, і ми виїхали з центру міста, ми поїхали у Черемушки, район міста у нас такий є, Черемушки. Там жили на квартирі у чужих людей, нам просто залишили квартиру, залишили ключі і сказали «живіть». Ми там жили, поки не стали обстрілювати Черемушки, і потім ми вже вийшли 7 березня ми вже вийшли пішки. Ми не знали, який день тижня, ми не знали, яке число. Зараз я вам хотіла так швидко показати. А ось він. Оце мій календарик. Оце ми закрили. Оце все зеленим, це все ми прожили без світла, без води, без інтернету. А оце ми вже вийшли сюди на Бердянськ. Оце ми вже в Бердянську. І ось 1 квітня ми сюди приїхали в Запоріжжя. Я завжди позитивна людина. Я дуже рада, що я так швидко вибралась із Маріуполя. Деякі люди, вони зовсім не можуть. Далі Ірина Павленко з сином та собакою вирушили до подруги у Львів. Новини на Суспільному, Запоріжжя.